фарби було достатньо. Так, всі працюють. Гарно наносимо фарбу. Олексій, будь ласка, ще фарби нанеси. Так, хто закінчив, кладемо пензлики. Накриваємо металеву кришечку нашу баночку. Закручуємо. Не спішимо. Я перевірю, чи міцно ви закрутили. Молодці. Тепер взяли баночку. Двома руками міцно тримаємо. І добре її трясемо. Гарно, гарно всі трясемо. Так, всі трясемо ось так нашу баночку. Так, поставили баночку. Скажіть, будь ласка, а що трапилося, дітки? Полуничка стала якою? Червоною, молодець. Бананчик став який? Жовтий. Сливка стала яка? Яблучко стало яке? Зелене. Дітки, а подивіться на мою грушку. Я її... Яка вона зараз? Прозора. Прозора. А я робила те ж саме, що і ви. Я її що? Міцно тримала, гарно трясла. Але вода в мене не зафарбувалася. Як ви думаєте, чому? Тому що я наносила прозору водичку, а не фарбу. І грушка моя залишилася прозорою. Виконавши цей досвід, ми з вами можемо зробити висновок, що вода є гарним розчинником. Вона гарно розчиняє у собі фарбу. Дітки, ви сьогодні молодці, дуже гарно працювали. Ви здійснили справжнє диво. Наша полуничка була прозорою, стала червона. Бананчик був прозорий, став жовтий. Сливка була прозора, стала синя. Яблучко було прозоре, а стало зелене. Це справжнє диво. Але це насправді не диво, а це просто наука. Всім дякуємо за увагу. На цьому до побачення.